праці птахів. Доброго дня, шановні колеги і друзі. Хоч моя доповідь звучить так серйозно, але я не готував наукову доповідь. Наукова доповідь буде завтра. Вона буде присвячена міграційному статусу синиць фауни України. Якраз ця доповідь і відштовхується від першої монографії Михайла Анатолійовича «Піщухи, поползні фауни у СССР». Там він якраз приділяє досить серйозну увагу міграційним переміщенням цієї групи птахів. І ну, в цих матеріалах буду продовжувати його погляди на цей аспект поведінки птахів. А зараз я просто хочу, ну, як кажуть, такі в контексті так, спогадів на хвилях моєї пам'яті про Михайла Анатолійовича. І якраз те, що було пов'язано з вивченням імміграції птахів в Україні. Я познайомився з Михайлом Анатолійовичем. Ну, по-перше, Ігор Андрійович казав, що Михайло Анатолійович був завзятим мисливцем і рибалкою. От на цьому ґрунті я з ним познайомився. Був ще студентом першого курсу, коли мені виповнилось 18 років, я став офіційним мисливцем. І мої друзі запропонували поїхати разом з мисливським колективом Інституту зоології на полювання. Поїздка була цікава, в Полісся, на південь Гомельської області. І ми зібралися, їхали ми вантажною машиною газоном, в кузові будка була, і от нас там було 8-10 чоловік. В тому числі Михайло Анатолійович. Тоді я вперше його побачив. Подорож була довга, це годин 5-6, мабуть, ми їхали. Але ми всі, ну, хто Михайло Анатолійовича пам'ятає, він був прекрасним доповідачем. І ці години пролетіли як буквально одна година. Тобто настільки швидко. В центрі всіх розмов, звичайно, був Михайло Анатолійович. Полювання було невдало, там вбили по одні чи по дві качки, але вечором сиділи біля багаття, знову розмови на наукові теми, на анекдоти, от як Валентин Валентинович казав. Михайло Анатолійович дуже любив розповідати анекдоти, і у нього це прекрасно виходило. Потім ще кілька разів, будучи студентом, я з ним був на полюваннях, уже на кабана їздили, в Розважик, зокрема, це Іванковський район. Але ніколи не думав, що через буквально кілька років Михайло Анатолійович стане моїм не тільки керівником за відділом, але й науковим керівником. Бо взагалі-то я починав свою діяльність як теріолог і мріяв вивчати тигрів, левів, там, різних хижаків, хоч би там каланів чи морських котиків. Але ситуація так кардинально помінялася. В кінці 73-го року вийшло ряд постанов Державного комітету з питань науки і техніки Ради міністрів СРСР, такий Київський комітет. І ці постанови були присвячені інтенсифікації досліджень міграції птахів на терені Радянського Союзу. Виділялись великі гроші для громадськості, для широкої. Це подавалося як треба вивчати, щоб краще охороняти птахів, зменшити кількість зіткнень з літаками цивільної авіації, цивільними літаками. Але насправді ситуація була трошки інша. В цей час військова авіація, була така тактика польоту на низьких висотах, і різко збільшилась кількість зіткнень з птахами. Вони часто приводили до катастроф, гинули льотчики. Крім того, в той час Радянський Союз був досить агресивною країною, може, як і завжди, і планувалося навіть використовувати птахів для переносу бактеріологічної зброї, тобто навіть збудників хвороб. І для цього були вкинуті великі гроші. Була створена мережа координаційних центрів по всіх, від Владивостока, Калінінграда, Москви.
тому числі і в Києві був створений координаційний центр, який очолили Михайло Анатолійович і Олександр Богданович. Треба було набрати людей. Фахівців мало було. І тоді почали залучати студентів та старших курсів. От тоді у нас мої одногрупники Шкапот Сергій, Сергій Розгонов, от я. Ну і подалися в інститут, і Михайло Анатолійович нас задоволенням взяв на роботу. Це був кінець 4-го курсу. От, наші керівники, Кістяківський Михайло Анатолійович, якраз запропонували організувати пункти спостереження за міграціями птахів на Київському водосховищі і на Канівському. І от у нас були такі дві групи. Група, де я приймав участь, Розгонов, Шкапа і я на Київському водосховищі. Я казав, що були досить великі гроші нормальні, у нас був свій флот, тобто прогреси, мотори мощні. І от я хотів підкреслити, що от стиль роботи, відношення Михайла Анатолійовича до співробітників, він настільки демократичний був. Тобто Михайло Анатолійович продукував такі стратегічні завдання, а вже тактичні він повністю довіряв нам. От, наприклад, я приходжу, кажу, Михайло Анатолійович, от ми хочемо організувати спостережний пункт страхолісців. Вперед, хлопці, з пісні. Тобто, ну, так виходило, що ми по 180-200 днів на рік були в відрядженні. Тобто, а нам було тоді по 22-23 роки. От, на островах Страхолісці, Косачовка, ми проводили по півроку практично свого життя. Аналогічна група працювала на Канівському водосховищі в районі Трахтемірова, там Клістовлі, Гійда були. Немножко ліпішков. Крім того, ціла мережа була по території України людей, які проводили спостереження в Чорноморському заповіднику, і в Одесі, і в Мелітополі. Валерій Іванович тоді там теж приймав участь в цьому. Ну, тобто, він повністю покладався на співробітників і повністю довіряв. От аналогічний підхід був у нього і для, при керівництві кандидатських дисертацій. Ну, сьогодні згадувала, що у нього 47 захищених кандидатів. І він аспіранту чи дисертанту давав повну свободу. Тобто людина, от, наприклад, випадок зі мною. Я поступив до нього в аспірантуру, запропонував тему. Він погодився, склав план. Ну, він трошки подивився, підправив, погодився. Потім я просто в кінці терміну приніс дисертацію, він її почитав і все пройшло. Тобто, на відміну, наприклад, від Миколи Миколаєвича Щербака, то я знаю, в залізних клещатах аспірантів тримав. Тобто він заставляв отак, сьогодні стільки-то сторінок маєш написати. Михайло Анатолійович просто по натурі був дуже такою толерантною, демократичною людиною. І стиль керування його був такий же. Він мав такий ще дипломатичний талант. От я згадую, у нас історія, коли ми 2 роки вивчали міграцію птахів на Київському досховищі, а потім вирішили, з'ясували, що вздовж берегів утворюються міграційні потоки вирублених птахів, там різних птахів, і можна проводити масові відлови і кільцювання. Ми вирішили в районі Київської ГЕС організувати орнітологічну станцію на кшталт Рибатинської. Треба якесь житло, де там в наметах же жити не будеш. У нас в Вишгороді тоді робітники, які будували Київську ГЕС, жили в будинках таких дерев'яних вагончиках. І вони виселялися вже в капітальні будинки. От ми через Міністерство енергетики, електрифікації, СРСР, от такі непорожні, міністр, писали листа, і він нам дав дозвіл інституту придбати 2 такі будиночки. Ми їх перевезли, поставили. Там же влаштовували, встановлювали рибачинську ловушку. Проїжджав якийсь ветеран партії. Побачив, що там десь серед кущів з'явилися 2 вагончика, він написав лист в
ЦК. Приїхала комісія, ну і нас почали тероризувати. Я пам'ятаю, приїхали з Київської облвиконкому, там землевпорядники різні. І приходять, що ви тут робите? Я говорю, ми будемо тут птахів ловити. Ви б ще на Хрещатики встановили цю ловушку, і почався такий пресінг. Ну, нас хотіли взагалі там, тобто, не то, щоб, щоб нас там і близько не було. Хоча зараз та територія там вже і Азаровська дача, і все між каналом і водосховищем. Тобто там вже все приватизовано, забудовано котеджами. А тоді це такий, такий злочин був. І от Михайло Анатолійович підключився до цього. От згадувалось сьогодні, що він був головою президії Українського товариства охорони природи. А тоді по статусу так виходило, що заступники голів райвиконкомів, обласних, вони були головами своїх територіальних товариств. Ну, тобто Михайло Анатолійович казав, це мої люди, я це питання вирішую. Ми ходили до голови обласної, Київської обласної виконкому. Я вже не пам'ятаю його прізвищем. Довго з ним, Михайло Анатолійович, ну, такі аргументи проводив. Ну, тобто, ну, провів таку серйозну роботу, а він каже, ну, розумієте, я б задоволений вам дозволив, ну, це ж людина перша в області, можна, ну, не перша секретар КПУ, але ну, там з ЦК, тобто з банківської десь адміністрації президента, ну, поступило такий наказ, нас, щоб з вас звідсіля прибрати. Ну, закінчилось тим, що ми вагончики ці передали на баланс базі відпочинку президії Академії наук, там, чи АТП, там, щось таке. Самі їм привезли, а жили в наметах. Ну, факт то, що Михайло Анатолійович добився того, що ми все ж таки там працювали, і це наш стаціонар після того, що 25 років там працював, але у нас вже були, там, через 2 роки ми придбали вагончик на колесах, який можна було возити, і, тобто, вже, ну, я не знаю. Я вважаю, що це був такий, звісно, ну, не досить вдалий для нас, ну, вже краще, щоб там була така орієнтологічна станція, яка була постійно діюча була. Ну, ще, ну, от, що казати, наприклад, про роль Михайла Анатолійовича в вивченні міграції птахів. Ну, крім того, що проводились ми такі спостереження, ми активно працювали на військових аеродромах, на військових, на цивільних. За 20 років там досліджень була зібрана великий об'єм матеріалу. Ну, як результат цього вийшла, у нас такий збірник вийшов в 90-х роках, сезонної міграції птиць на території України. Ну, який вийшов завдяки Михайлу Анатолійовичу, і це, ну, одна із таких, ну, серйозних робіт. Тут його вступна стаття серйозна, він редактором був. Тобто, великий вклад він зробив в цю стезю. Ну, я хотів ще сказати, що, ну, от якраз Михайло Анатолійович залишив такі, ну, одна із, ну, небагатьох, можна сказати, людей, яка залишила такий світлий слід в моїй пам'яті. Дякую за увагу. Це я так, що... Слово надається Юрію.